двері, 1 грудня, закінчення робочого тижня, і в цю зимову пору ви дивитесь інформаційний випуск новин. Про цікаве та важливе говоримо у випуску, і просто зараз коротко про головне. День боротьби зі СНІДом. Статистика шокує. Промоція та брендинг. ОТГ вчать створити собі імідж, аби залучити інвестора. Доця шукає свого господаря. Собака-поводир загубилась. Креатив на стінах. Університетські коридори перетворюють на витвір мистецтва. Промоція та брендинг. Сьогодні, 1 грудня, для голів ОТГ та міст обласного значення колеги з Польщі влаштували семінар-тренінг з промоції та регіонального брендингу. Захід проводиться з метою надання допомоги територіальним громадам Вінниччини в плані створення власних брендів, територій, чіткої позитивної іміджової позиції міста, села чи громади. Адже наявність саме стійкого і привабливого бренду є запорукою залучення зовнішніх інвестицій, розвитку туристичної галузі та стимулом для створення нових робочих місць. Наступним етапом навчання стане візит до Польщі навесні 2018 року, де учасники на власні очі зможуть побачити кращі практики створення брендів територіальних громад Польщі. Сьогодні на територіальні громади не тільки додаткові ресурси прийшли, але й додаткові повноваження і пошуку тих напрямків роботи, які буде хорошо давати можливість розвиватися нашим громадам, вирішити ті питання, які стоять перед ними. Ми відшуковуємо те, чим ми можемо конкурувати з іншими громадами, і те, що ми можемо показати. І так само, а промоція – це те, як ми його піднесемо для інших. У Вінниці загубилася незвичайна лайка – собака-поводир. Наразі дівчинка знаходиться у притулку. Туди її привезли городяни, які знайшли загублену собаку на вулиці міста. Про доцю, так назвали лайку, піклуються добре та шукають її втраченого господаря. Породиста красуня та розумниця доця вже 3 тижні мешкає у притулку. Її привезли городяни, забравши з одного з парків міста. Лайка була доглянута, тож сумнівів, що загубилась, не виникало. Згодом з'ясувалось, дівчинка незвичайна, вона собака-поводир. Про це свідчив спеціальний ошейник з місцем для тростини незрячого. Вот это вот поводырская шлія, то есть это она одевается собаке под грудь, а вот это вот отверстие, сюда вставляется палочка, и собака ведет слепого человека. Вот эта собака необычная, это служебная собака, это собака глаза и уши человека, поэтому мне бы хотелось бы, чтобы нашелся ее хозяин. Хто господар доці, наразі невідомо. Ніхто в місті раніше не помічав людини з собакою-поводирем. В організації УТОС теж не знають, чиїми очима була унікальна для Вінниці собака. Можливо, вона така одна на все місто. К сожалению, я пока таких людей не знаю, но это очень актуально на сегодняшний день, например, в европейских странах, также в странах постсоветского пространства, такие кинологические клубы уже существуют и такие собаки, таких собак уже тренируют. У нас в Украине пока это еще этим, ну, как я уже сказал, не занимается, но, может быть, мы были бы очень рады, чтобы это было поставлено на уровень государства. Кінологи запевняють, загублена доця – незвичайна собака. Чотирилапих поводирів в Україні не так багато. І зазвичай їх виховують змалечку для конкретної людини. Треновують спеціальний курс тренуванням. Тобто ця собака повинна повідомляти про небезпеку. Ця собака повинна коригувати дії, наприклад, якщо це людина без зору, тобто вона повинна вчасно зупинитися, даби людина не попала в свої... Ну, в якісь надзвичайні події. Перш за все, на ці собаки є другом для людини. У притулку не хочуть віддавати доцю першому ліпшому відвідувачеві. Кажуть, якщо власник не з'явиться протягом місяця, шукатимуть їй нового господаря. Олександра Попович, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.
1 грудня весь світ відзначає День боротьби зі СНІДом. Головна мета – звернути увагу суспільства на цю проблему. Згідно статистики, у Вінницькій області станом на 1 жовтня цього року вперше виявлено майже 5 тисяч інфікованих. З них понад 2 тисячі має діагноз СНІД. Причиною смерті хвороба стала більш як для тисячі людей. Серед розповсюджених шляхів передачі переважає статевий – близько 85%. Перинатальний – при ін'єкційному споживанні наркотиків понад 12% та від ВІЛ інфікованої матері до дитини – 3%. Фахівці закликають не боятися перевірятись і проходити тест на ВІЛ. Тим паче з нагоди Дня боротьби зі СНІДом в регіоні працюють пункти безкоштовного експрес-тесту. Цьогоріч його пройшли понад 80 вінничан. У двох з них результат виявився позитивним. Також у Вінниці презентували безкоштовний мобільний додаток, який допомагає знайти найближчу точку, де роблять анонімне тестування на ВІЛ, або придбати тест-систему та зробити його самостійно. Додаток передбачає певний перелік запитань. По закінченню цього тесту виводиться відсоткове значення, при якому людина може зрозуміти ризик свого інфікування. Також цей додаток передбачає GPS-навігацію. І людина, незалежно в якій точці України знаходиться, вона може знайти в цьому додатку найближчий пункт, де вона може пройти тестування в реальному житті. Картини зі Стівом Джобсом, Ейнштейном, шпаргалками та навіть рок-музикантами малюють просто на стінах Донецького національного університету імені Василя Стуса. Таким чином, коридори 2-го та 3-го поверхів, де навчаються студенти природничих спеціальностей, перетворюють на середовище для креативу і натхнення. Як розфарбовують стіни головного корпусу вишу, бачили мої колеги. Яскраві стіни для натхнення молоді. У Донецькому національному університеті імені Василя Стуса триває мистецький проект. Невдовзі 2 поверхи вишу прикрашатимуть барвисті, а головне – корисні для студентів малюнки. 23 найкращі ескізи обирали шляхом голосування. Серед переможців – роботи Юлії, студентки хімічного факультету ДОННУ. Перший ескіз – це благородні гази, тобто на малюнку зображені усі 6 благородних газів. І вони порядкові номера відповідають якби їхньому віку. Тобто найстарший з найбільшим порядковим номером – це дідусь, і найменший – Гелій. Він ще не зображений, двічка, він найменший у нас. А heavy metals – це важкі метали, і на малюнку зображені усі важкі метали, які є в періодичній таблиці Менделеєва, і вони якби знаходяться на рок-концерті. Втілює ескізи у життя група місцевих художників. Митці спільно з авторами малюнків допрацьовують роботи та переносять їх з паперу на стіни. Професіонали зазначають, ідеї студентів свіжі та оригінальні. Ця робота була присвячена Стіву Джобсу. Ось, і сама авторка була надихнулася цим і зробила такий ескіз. Але він ще поки що в такому сивому варіанті. Наносять малюнки акриловою фарбою, яка по завершенню покриється лаком. Тому такі стіни не лише красиві, а й практичні. До того ж, в Донецькому університеті переконані, мурал-арти у коридорах вишу зроблять процес навчання та відпочинку більш комфортним і цікавим. Людина, яка приходить сюди і знаходиться тут цілий день майже, щоб вона себе почувала комфортно. Крім того, тут є такі цікаві дуже малюнки, які, наприклад, є підказкою для багатьох студентів, які там вивчають фізику, хімію. Тут ви побачите формули різні, які будуть на стінах і таке інше. Завершити оздоблення стін головного корпусу планують за кілька тижнів. І вже 23 грудня на мистецькому форумі оцінять результати проєкту та нагородять переможців. Трійка авторів найкращих малюнків отримає 5, 3 і 2 тисячі гривень відповідно до зайнятих місць. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Про митця, який часто дивує нас своїм креативом та примхами, прогноз погоди. Далі. У
Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Вранішній дощ зі снігом. Удень може посилитись, а ближче до вечора зміниться на сильний сніг. Денні температурні показники – від мінус 3 до плюс 1 градусу. Вночі – мінус 1, плюс 1. Ось таким був перший день зими та останній робочого тижня. Якщо ви пропустили якусь цікаву інформацію, шукайте її на нашому сайті або на наших сторінках в соціальних мережах. Завтра про події 7 днів життя Вінницького регіону я, Світлана Пашенько, розповідатиму в програмі «Підсумки тижня». Тому прощаюсь до завтра, бажаю вам вдалого вечора і чекаю вас на рідному каналі.